Всім привіт! Готуємо лимонний курд. Він вам дуже сподобається, якщо ви полюбляєте лимони. Нам потрібно 2 великих лимона. Якщо вони у вас невеличкі, беремо 3 лимона. Добре їх миємо. Нам потрібно зняти цедру з усіх лимонів за допомогою терки. Але тільки яскраво жовтий верхній шар. Біле тіло лимону не потрібно знімати, тому що воно дає гіркоту. Цедру, яку ми зняли, відставляємо на деякий час. Щоб вичавити з лимона більше соку, його можна поставити в мікрохвильовку на декілька секунд. Або ж просто розім'яти, катаючи по столі та легенько натискаючи на нього, як показано на відео. Після цього розрізаємо лимони навпіл та вичавлюємо сік в цедру, яку ми підготували. Нам потрібно 160 грамів соку. Ось такий гарний лимонний сік з кісточками, з волокнами, з цедрою переливаємо в сотейник. Додаємо 70 грамів цукру, також можна додати ванільний цукор 5 грамів за бажанням. Додаємо 3 яйця. Підготовлюємо в стакані 15 грамів кукурудзяного крохмалу та 30 мл води. Все добре змішати. Залишаємо до потрібного часу. Лимонний сік з яйцями ставимо на середній вогонь. Щоб яйця не згорнулись, постійно помішуємо вінчиком до закипання. Коли вже маса закипіла, заливаємо розведений крохмал. Все разом проварюємо 2-3 хвилини до загустіння, також постійно помішуючи. Після цього зразу знімаємо з вогню та викладаємо на сито. За допомогою лопатки перетираємо курд через сито. Тому всі кісточки, цедра, навіть якщо звернувся білок, все залишиться окремо. До перетертого курду додаємо 30 грамів вершкового масла та змішуємо його до однорідності. Ось такий яскраво-жовтий однорідний курд можна використовувати як начинку в будь-якому десерті. Або як компонент дуже смачного лимонного крему, про який я розповім в наступному відео. Зберігаємо його в холодильнику, обов'язково накриваючи харчовою плівкою в дотик. Після повного охолодження в холодильнику курд стає більш стійким та пастоподібним. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше провірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. Всім до зустрічі!